25 жовтня на виборчій дільниці я задам тобі 5 важливих питань про те, що ми обговорюємо на вулиці, на кухні та в інтернеті, про що сперечаємось з друзями, батьками або таксистами, про те, що раніше нас ніколи не питали. Чи не вперше в історії незалежності ми запитаємо, а що думаєш ти? Чому твоя відповідь важлива? Тому що буде так, як вирішиш ти. Тому що Україна – це ти. Неділя, 25 жовтня. Приходь і вирішуй. До речі, які будуть питання? Про це пізніше. Среди ключевых тезисов Владимира Зеленского во время его предвыборной кампании это была идея о народовластии. Задумка простая – дать украинцам право формировать задачи властям через референдумы и другие формы прямой демократии. Вот этот опрос, который анонсировал президент Зеленский, это попытка выполнить предвыборное обещание или же что-то другое, ваше мнение? Пане Георгію, начнем с вас. Ну, почну з того, що я завжди ніколи не приховував свого вкрай негативного ставлення взагалі до проведення референдуму. Якщо уважно послухати, що сказав Зеленський, дослівно майже, ми будемо виконувати те, що хочете ви. От я собі уявляю ситуацію, головний лікар лікарні приходить і каже пацієнтам, от у нас там лежить в приймальному відділенні Петренко, але рятувати його чи не рятувати, що йому клістир ставити чи ампутацію робити. От ми зараз з вами, шановні мої хворі, проведемо опитуваннями. І за наслідками цього опитування я буду робити те, що ви хочете. Тобто це перекладування відповідальності? Більш того, з моєї це небезпечно, бо неосвічене суспільство їм дуже легко маніпулювати. Окрім того, самим запитанням, формулюванням запитання теж дуже легко маніпулювати. Я згадую референдуми, які ми проходили. Згадайте запитання, яке було сформульовано наступним чином. Чи ви за незалежну Україну в складі оновленого Радянського Союзу? І потім, хто як не трактував позитивні відповіді від наших громадян. Одні казали, що громадяни проголосували за незалежність, другі казали, що за оновлений Радянський Союз. То есть тут даже вопрос не в вопросе, а именно в том, каким образом будет сформулирован вопрос. Правильно я понимаю? З моєї точки зору, лідер держави має вести за собою людей, а не виконувати бажання людей. От принципово це моя точка зору. Но то він і лідер. Ну, а вообще, вот если размышлять на тему этого опроса, не кажется ли вам, что он сам по себе не репрезентативен, потому что такой же опрос, в принципе, могли провести компетентные социологические группы и службы. И тут его планируют выводить на местные выборы, но мы же понимаем, что на выборы ходят не все, и ходит определенный контингент людей. Мы мало можем увидеть там молодежи и так далее. А вот все-таки какой-то социологический опрос в этом плане был бы более репрезентативным и эффективным. Не кажется ли вам так? Справа в тому, що я цілком передбачаю, що запитання будуть задані доленосні для країни. І якщо такі запитання, вивчення думки українців проводило б соціологічні служби будь-які, то на такі дані, було б не дуже зручно діючій владі посилатись наступному власнику. А от якщо таке опитування буде проведене під час голосування, то кількість буде неспівставно вища, ніж при будь-якому соціологічному опитуванні. І незалежно від того, яка буде дана відповідь на те чи інше запитання, дуже легко буде в наступному дії влади виправдовувати результатами такого опитування. А у меня тогда возникает вопрос. Вот давайте вместе пофантазируем, какие вопросы могут быть выдвинуты на этом опросе? Что будет спрашивать президент у людей? Зараз в голову впаде там безліч запитань, починаючи від того, чи варто посилювати карантин під час пандемії коронавірусу, чи не варто. Чому це має опитувати громадян? Я такого ставлення не розумію. Можна запитати,
адже такі вже тези вкидували суспільство. Чи варто поновлювати забезпечення питною водою Дніпра Криму в разі, якщо там щось? Чи нам будуть сплачувати кошти за цю воду, чи проводити там якісь інші заходи? Отакі провокативні запитання, їх можна нарахувати велику кількість, починаючи від системи оподаткування, від пенсійного забезпечення. Але я не можу зрозуміти, яким чином можна задавати такі важливі запитання абсолютно нефахові і непідготовленій аудиторії. Но на самом деле... Алло. Да, на самом деле это же опасная история, потому что вот если, допустим, спрашивать про мир на востоке Украины, про урегулирование войны на востоке Украины, то там вопрос, как мне представляется, должен быть сформулирован на полстраницы, а то ли не на одну, чтобы было понятно. И там должно быть ряд вариантов ответов в том числе. Относительно воды то же самое. Можно сформулировать вопрос совершенно по-другому. Считаете ли вы, к примеру, что украинская вода должна поступать в украинский Крым? Естественно, да, Крым же Украина, но вряд ли будет сформулирована история Женевской конвенции и так далее. Это опасно или нет? От ви чудово все проаналізували, чудово розумієте небезпечні наслідки від такої маніпуляції, яку може отримати українське суспільство. І я думаю, що ця ініціатива, яка озвучена сьогодні, лише за навіть півтора тижня до проведення голосування місцевих виборів, це не випадковість. З моєї точки зору, це зроблено спеціально для того, щоб опозиційні, в першу чергу патріотичні сили не встигли пояснити нашим громадянам всю небезпеку таких маніпуляцій і надати відповідну інформаційну якусь відповідь инициатором проведения такого псевдоопытывания. Ну вот Комитет избирателей Украины уже обеспокоен инициативой президента о проведении всенародного опроса в день голосования на местных выборах. КИУ подчеркивает, что это не предусмотрено избирательным кодексом. Давайте послушаем их цитату вместе. Вы видите, пожалуйста, цитату Комитета избирателей Украины. Процедура проведення всенародного опитування в день голосування не передбачена Виборчим кодексом. Виборці повинні мати достатньо часу для того, щоб зробити усвідомлений вибір щодо того чи іншого питання, а прихильники та опоненти різних варіантів відповідей повинні мати можливості для проведення агітаційної роботи серед громадян.